ТРК «Мілан» стоїть на озброєнні 40 країн. Це модифікація «Мілан-2» 84-го року. Його ракета летить на 2000 метрів 12 секунд. З пускового контейнеру ракету виштовхує стартовий двигун. Щоб компенсувати віддачу та зменшити полум'я, пускова труба відлітає назад. До максимальної швидкості у 200 метрів на секунду ракету розганяє маршевий двигун. Він вмикається на відстані 3 метри від пускової. Після вистрілу перші около 2 секунд йде задимлення, ви ракету не наблюдаєте. Потім ви бачите, як із хвоста ракети йде полум'я, і даним прицелом ви ведете ракету до ворожої техніки. Команди на ракету передаються по тоненьким дротам, які розмотуються з ракети. Такі системи почали використовувати в 60-ті. В 70-ті з'явилися ПТРК другого покоління, напівавтоматичні. Тут оператор повинен вести не саму ракету, а отримувати марку прицілу на цілі. Все інше робить автоматика. Найвідоміші з таких комплексів – це радянський фагот, американський ТОУ, який досі стоїть на озброєнні, як і франко-німецький «Мілан». З одного боку, так, це типу, не найновіше, що є, але це дуже поширена. Це, мабуть, одна з двох найпоширеніших ПТРК в світі. Тобто вона відпрацьована, вона перевірена конфліктами по всьому світу. Вони дешевші, ніж джавеліни, і вони в кількостях більше, ніж здатні виробити ми тих самих стугн. Тому воно працює, воно є, його нам готові дати багато. Чудово. Після того, як наші стугни та американські джавеліни почали сотнями палити російські танки, точаться суперечки про місце у військах, успадкованих від СРСР фаготів та міланів, які передала нам Франція. Такі протитанкові комплекси дуже гарно себе зарекомендували в період війни Сумській та Чернігівській області. Ось, а саме боїв біля сел, міст, вони більш мобільні. На мою думку, вони більш схожі, як саме робота снайперів, коли це вичікувальна позиція, про їх позицію не має знати ніхто. Це місце повинно бути підготовлений, також підготовлений і для обстрілів ворожої артилерії. Наші протитанкісти сьогодні порівнюють «Мілан» з радянським комплексом 9К-111 «Фагот». Якщо не брати до уваги, що «Фагот» може стріляти ракетою 9М-113 від самохідного комплексу «Конкурс», яка летить на 4 кілометри, то ТТХ у ровесників майже однакові. Бронепробиття у обох від 600 до 1000 мм, в залежності від модифікації. Вага різних ракет – 12-13 кг. Дальність стрільби теж коливається зі збільшенням у новіших версіях. Відмінності помітні при використанні комплексу. Зокрема, після пострілу у «Мілані» в окулярі приціла не з'являється прицільна марка, що світиться, як це є у «Фагота». Прицілювання «Мілана» здійснюється через оптику зі звичайною сіткою. Наведення, на відміну від «Фагота», де є маховики вертикального та горизонтального наведення, тут по горизонту здійснюється простими механічними рухами, а по вертикалі – спеціальною ручкою. Відстрілював 5 ракет, всі ракети сходять, всі ракети летять нормально, не роблять цього оберту, як на «Фаготі». Тернога розкладається 5-7 секунд, пускова установка кріпиться на нього, також 7-8 секунд десь. І все, він до бою готовий. Зняли кришку з монокуляра, зняли з візира кришку. Запобіжних систем нема, взводити його не потрібно. Просто убрали з кнопки захист і натиснули. Ракета полетіла. Перші «Мілани» Франція передала Україні наприкінці квітня. Майже одразу наші військові почали ними нищити окупантів. Знаючи можливості комплексу, ракети здебільшого пускали по укріпленням та легкоброньованій техніці. Помічник обнаружив у нашому напрямку рух БМП. Я, присівши до установки, дав команду вистріл. До БМП було кілометр 700, ми дальноміром заміряли. Підбили БМП і з розрахунком почали залишати позиції, тому що артилерія нас сильно почала накривати. На ці 1700 метрів ракета летіла близько 10 секунд. Весь час розрахунок ПТРК знаходився біля установки. Снаряд з гармати БМП-2 долає таку відстань менш ніж за 3 секунди. Щоб довести ракету до цілі, нашим хлопцям потрібні сталеві нерви.
В той момент, коли починаєш працювати, то на той момент не страшно, тому що ти якби не встигаєш злякатися. Лякаєшся вже тоді, коли ти вже залишаєш позицію і по тобі починає крити там, ворожа артилерія або міномети. Починаючи з модифікації «Мілан-2», деякі пускові можуть комплектуватися нічними прицілами «Міра». Є й більш сучасні модифікації «Міланів» з приладами нічного бачення. Проте зараз вночі нищать російські танки, зазвичай стугни та джавеліни. Отже, слідкуйте за проєктом озброєння. Вірю в Збройні Сили!